Почув звук такого, наче літака, підняв голову, і де Шевченка дивить, і, ну, приблизно там десь з арки вилітає ракета, і це буквально там, я не знаю, 0 секунд і зрив. Олександр Сорока. Чернігівець, який зранку 19 серпня був неподалік обласного музично-драматичного театру. Каже, у той день приїхав по своїм справам, припаркував авто і, відійшовши від нього на декілька кроків, відчув силу вибухової хвилі. Після цього чув голосні крики та бачив людей, що лежали на землі. Перше, що я подивився, ну, чи все нормально з ногами, чи вони на місці, якби. Дивився, все добре, з ноги тільки йде кров вже ж. Понятно, що, ну, таке відбувається. Звідки не взявся, виходить якийсь хлопець, мабуть, військовий, чесно не скажу. До речі, хотів би його віднайти і сказати велике дякую. Він підбігає, ну, його вже була сумка, турнікет, ножниці, він мені швидко все розрізав, замотав і велике дякую. Унаслідок вибуху Олександр дістав поранення ноги та стегна. Уже третій тиждень він відновлюється в Чернігівській міській лікарні номер 2. Чоловік сподівається, зовсім скоро поїде додому. На той момент, коли відбулася ця страшна трагедія, до нас на лікування надійшло більше ніж 50 пацієнтів, з них 14 було госпіталізовано. Це різні поранення, пов'язані з мінно-вибуховими травмами, неврологічні стани, ортопедічні, травматологічні. Всім їм надавалася адекватна медична допомога. На сьогоднішній день з цих 14 пацієнтів, які надійшли на лікування, в лікарні знаходяться 3. Вони з середнього стану тяжкості. У день, коли росіяни поцілили в драмтеатр, поранених також доставляли в міську лікарню номер 3. Загалом туди за допомогою звернулося 11 людей. 2 з них було із черепно-мозковою травмою. Наразі всіх постраждалих виписали. Водночас в обласній лікарні залишається 5 пацієнтів. Їхній стан стабільний. 12-річну Ксенію Вербицьку, яка в той день також була неподалік драмтеатру, прооперували в Охмадиці, де вона й досі відновлюється. У Чернігівській обласній дитячій лікарні під наглядом медиків перебувають 4 дітей. Одна дівчинка знаходиться в ортопедо-травматологічному відділенні, стан її середньої важкості. Попереду ще очікується оперативне втручання. 3 діток знаходяться у відділенні реабілітації. Нагадаємо, унаслідок прямого влучання ворожої ракети в Чернігівський обласний музично-драматичний театр постраждало 214 людей. У той день у будівлі проходив раніше анонсований захід «Люті пташки. Демо-день». Обставини чергового російського терору проти мирних чернігівців продовжує розслідувати Служба безпеки України.